Змагання тривають декілька діб. В їх плані – повна імітація бойових дій. Завдання в день, потім перехід і пошук місця для ночівлі. В частині операцій задіяні МВСники. Зокрема, їм треба було боронити міст. У даних учениях ми дійсно перший раз. Первый раз с збройними силами Украины, и это для нас первое, ну как бы новое, скажем так, довольно интересное мероприятие. Здесь у нас работает разведка в штабе по дороге, то есть это наши самолеты, наши квадрокоптеры здесь работают, то есть это наше направление одно. Потом работают наши люди, которые диверсионные группы. Співвідношення сил нерівне. Та саме у цьому користь таких тренувань. Міст відстоювало близько 170 правоохоронців. У реальному житті так не буває. Така ж ситуація з мінним полем, щільність замінування зашкалює. Та цей досвід колись може врятувати хлопцям життя. Ця група знайшла та відзначила 6 розтяжок. Вони пересувалися найповільніше. Та саме їх перехід оцінюють високо, адже не ризикували і були уважні. Знайшли. Знімати не можна, тому що... Может быть охота, допустим, на сапера, поэтому либо отходит группа, допустим, в таких случаях, либо обозначает, переступает, идет дальше. Тут не використовували міни, що закопують у землю. Інакше б групи йшли чи не увесь день. Критерії оцінювання – швидкість та безпечність. Досвідчені вояки наголошують – на мінному полі завжди краще перестрахуватися. Групи проходили мінне поле 10 на 50 метрів. Ніхто не підірвався. І це мінус інженерам, які проводили мінування. Адже й вони брали участь у змаганнях. Так, звісно, це для мене мінус. Для мене мінус по той простій причині не то, чтобы я разочарован, я очень рад. Я очень рад за тех людей, которые прошли, которые потратили кучу времени, которые убили море нервов. Далее за планом вогневая атака. Я снимаю часового, доповідаю, що часовий знятий, да. І потім просто прикриваю групу по освітленню. Абсолютно правильно. Тут, кажуть судді, чимало помилок. З найважливішого – хлопці не враховують свою безпеку, коли кидають гранати. Завдання комплексне – відстрілюватися і прикривати, і атакувати, а потім вдало відійти. Тяжело завжди в учені, легко в бою. Чим більше ми людям дадим знань, чим більше ми їх навчимо, чим більше ми їх приблизимо к условиям, реально к бойовым, тем больше мы сохраним, дадим им опыта, знания, тем самым сохраним, естественно, жизни. Такі змагання навчання мають на меті декілька речей – визначити кращу розвідувальну групу серед військових частин, потренуватися і підготувати хлопців та обмінятися досвідом. В усіх свої тактики та стратегії, але результат спільний. Середні, але це все ще. Учоба впереді. Підрозділення старое, но формирование пока новое. Навыков, но оно приходит, будем говорить, впоследствии уже обучения и так дальше. І хоча загальну підготовку хлопців судді оцінюють не дуже високо, користь від такої практики відчутна навіть зараз. Бійці отримали великий досвід. Олевтина Варова, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.